Рятувальники витягли з вогню 7 маріупольців. Напередодні пожежа спалахнула у багатоквартирному будинку на проспекті Металургів. Серед потерпілих двоє людей. У важкому стані до лікарні госпіталізували чоловіка. Ще один потерпілий – дитина з легким отруєнням чадним газом. Кучне дуже задимлення в під'їзді, вікна не провітрюємо по лестничній клітці. І з-за цього очень сложно было выветрить дым, люди задыхались. Пожарным пришлось разбить очень много окон для того, чтобы выветрить подъезд. И благодаря этому все остались целы и здоровы.